Валерій Кличок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Мої вітання, пане Валерію. Вітаю вас, друзі. Слава Україні! Героям слава! Ну і з Днем Соборності нас всіх. З цього приводу Володимир Зеленський сьогодні оголосив про дві свої ініціативи. Одна у вигляді законопроєкту, друга у вигляді указу. Тож попрошу вашого коментаря щодо них. Щодо законопроєкту, то це пропозиція множинного громадянства. З того, що президент встиг озвучити, це стосується воно передусім тих, хто є етнічним українцем за кордоном і матиме можливість отримати громадянство України, а також ті, хто воюють за Україну, громадяни інших держав. Все це не стосується жодним чином громадян Росії. А друга історія – це указ, який звучить наступним чином про історично населені українці території РФ і їхню самоідентифікацію на території Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей РФ. Тут вже у цьому указі пропозиція уряду спільно із Конгресом українців, спільно із громадськістю розробити план дій і подати його в РНБО. От такі ідеї від президента, як оцінюєте? Ну, що стосується промножене громадянство ідеї, вона давня. Ми її ще обговорювали до початку широкомасштабного вторгнення неодноразово. Загалом тут суспільство розділилося. Ну, це нормально, в демократичному суспільстві одні за, одні проти. Я, в принципі, не бачу нічого, знаєте, такого катастрофічного, що загалом це питання треба було б давно вирішити. Єдине, що я не бачив тексту законопроекту, не знаю. Його, по крайній мірі, 2 години тому дивився, на сайті Верховної Ради не було. Ще нема, досі. Ще, ну, якщо нема, то тоді можемо лише говорити з того, що переказали нам. Є позиція стосовно Росії, вона визначена. Стосовно, звісно, можливості обіймати державні посади тим, хто має подвійне громадянство. Також це, як на мене, питання однозначно, не можна це робити. Але є одна така серйозна вада. Треба вносити зміни до Конституції. Тому що Конституція у нас чітко прописана в ній по норму про те, що в громадян України одне громадянство. Тобто вони є громадянами України. Довкола цього багато дискусій було, мовляв, це не означає, що не можна два паспорти мати, то паспорт ще якийсь там закордонної країни, перепрошую, іншої країни закордонної. Так. Тут треба і рішення Конституційного суду, ну і знову ж таки розуміти, як це буде розглядатися питання поєднання цього закону із Конституцією. Ідея хороша, але, як на мене, вона потребує дуже багато часу. А стосовно підписаного указу, ну, взагалі, мене він, ну, скажу так, потішив, тому що це в День Соборності такий документ, поява його, це дуже знаково. І те, що мова йде про наших, ну, скажімо так, предків, які були примусовому порядку переселені на територію Росії, Краснодарський край, Білоруську, Брянську, Воронезьку, Курську та Ростовську області. Хочу звернути увагу, що це області, які прикордонні. На цьому акцентую увагу, бо, до прикладу, там із таким про такий регіон, ну, багато я бачив у коментарях написано про Зелену Україну, за Китайщину або Зелений Клин, що називають. Це район, який є Приамур'ям, територія Приамур'я, його ще називали там зовнішня Маньчжурія свого часу. Це дійсно великий регіон з величезними містами, Хабаровськ, Владивосток, там інші, там Мусорізьк. І туди свого часу, ще на початку минулого століття, було переселено понад 300 тисяч українців. І дійсно є й донині ті, хто там проживав, навіть і часи Радянського Союзу, і чули там багато української мови. Це також про території компактного проживання українців, які свого часу виселяли до Росії. Тобто проблема є, вона направду актуальна. Вона не втрачає актуальності, і в майбутньому не втратить, і нині вона дуже важлива. І раніше була, дійсно, було б цікаво подивитися план, який розробить Кабінет Міністрів, затвердить РНБО. Але, ну, я поки що не готовий вам сказати про кінцеву мету цього указу. Хоча, ну, президент там слушно зауважує, що це покликано тим, що є кричущою несправедливістю доступу етнічних українців, які проживають на території Росії, до можливості
вивчати історію України, вивчати українську мову, пропагувати українську культуру на території Росії. Це справедливо. Це, знаєте, як такий, така відповідь у, на звинувачення про те, що Україна розміщена на ісконно руських землях, а тут проживають і руське населення проживає. Тому такий фідбек, він доцінний. Я думаю, що це буде дуже серйозним приводом для дискусії на федеральних російських телеканалах. Дивитися цього не хочу, але ну, не сумніваюся в цьому. Ну, от, власне, хотіла запитати, Дмитрій Медведєв є там такий дуже специфічний чиновник, навіть який певний час побув президентом Росії. Він вже вийшов з реакцією, вона в його стилі, традиційно, щоб не цитувати, все як завжди. Але чи бачите ви ризики в тому, що Кремль може використати цю ініціативу і як? Ну, якщо читати уважно указ, я його прочитав, там нема зазіхання на території Росії. От немає. В принципі. І я не виключаю те, що ну, Росія буде розповідати, що ми претендуємо на їхні території. Ну, чиє б мечало, давайте скажемо щиро, тому що вони включили до Конституції, навіть Конституцію закріпили 4 області Автономну Республіку Крим. Ті території, які належать Україні. Тому я тут, ну, знаєте, я ще раз кажу, я небезпек не бачу. Нехай вони собі говорять, що завгодно, навіть в Організації Об'єднаних Націй, коли будуть детально говорити про цей закон, то про цей указ можна говорити про те, що він спрямований на захист національних меншин, їхні контакти з іншими національними меншинами, до речі, на території Росії, які там є, ну, до прикладу, там мешканців Татарстану, Башкортостану, які, от, до речі, останні там активно протестують проти кричущої несправедливості на Росії. Тобто тут мова не йде про те, що ми там зазіхаємо на якісь території, а мова йде про захист національних меншин, які там проживають. Тому в політичному сенсі, в політичному плані я великої загрози цьому указу не бачу. Єдине, ще раз зверну увагу, що цей указ, у ньому прописані регіони прикордонні з Україною, хоча їх набагато більше, цих регіонів, де проживають компактно українці. Є й інші. І це може мати, ну, можна розцінювати як один із документів, який в майбутньому буде використовуватися для чогось. Для чого ми побачимо трішки згодом. Угу. Далі вже, пане Валерію, до того, що відбулося, а відповідно можна дати певну оцінку, підсумувати. Дональд Туск, прем'єр Польщі, сьогодні з візитом в Україні. Це не був раптовий, несподіваний візит. Він був анонсований, він був очікуваний, і вже ми маємо певні новини за його підсумками. Як би ви оцінили цей візит? І чи дійсно вдасться Дональду Туску, так як він про це сказав, як про своє велике бажання внормувати, повернутися до дружніх стосунків у зв'язку з тими подіями, які останнім часом відбувалися на міждержавному рівні? Ну, ви знаєте, я доволі б стримано оптимістично зараз говорив би про цей візит, тому що проблеми із поляками дуже серйозні. Вони навіть ну не менше, скажу, ні у нас з угорцями, там чи, до прикладу, з румунами менше, але вони доволі серйозні питання там. Впорядкування наших відносин в економічній і політичній площині. Вони були і раніше, безумовно, але нині дуже загострилися, і візит Дональда Туска, єдиний момент позитивний, що я можу сказати, це про долучення, знову ж таки, Польщі до проєкту Великої Сімки щодо гарантії безпеки. Оце поки що, ну, таке відзначу. А решта, навіть і заяви Туска, вони доволі обережно, стримані. Він говорить про те, що нам треба там відновлювати щось, так, але це буде, мовляв, не просто. Причина заключається в наступному. Польща слабка економіка. Відносно слабка в порівнянні з іншими країнами Європейського Союзу. Практично всі країни Східної Європи, вони не визначаються великим економічним зростанням. І їхня економіка в переважній більшості, згадана мною Угорщина, вона базується на потужних дотаціях від Європейського Союзу, які сягають по року від 10 мільярдів євро. До прикладу, дотації для економіки Польщі, вони 20 плюс мільярдів євро по року. Це велика допомога. Це кошти, які надходять до вас безповоротно, ви можете використовувати їх на субсидії і так далі. Звісно, що суб'єкти господарювання Польщі звикли до того, ну, до прикладу, представники сільського господарства, що їм так зручно. Навіть якщо у них збиткова діяльність, вона дотується, вони отримують гроші, вони спокійно живуть, на відміну від українців, які звикли навіть в умовах воєнного стану займатися доволі потужно господарством і виробляти товари з високою доданою вартістю і експортувати їх за кордон. Я зараз не беру до уваги саме сегмент потужних агрохолдингів, тому що це окрема історія,
і до неї треба доволі критично підходити. А я маю на увазі зараз, до прикладу, навіть дрібні сільськогосподарські господарства, перепрошую, сільські господарства, які швидко переорієнтувалися в умовах того, що ми, наприклад, позбавлені тих же самих овочів влітку із Херсону. Це серйозний удар був, але та кількість ініціатив, які проявили українці в надскладних умовах, створюючи вдома теплиці, вирощуючи городину в невимірно великій кількості, зверніть увагу, що цінова політика в цьому сегменті на ринку цього року ну просто неймовірна. Дефляція там серйозна, перенасичення ринку потужне. Тобто ми вміємо протасовуватися і вміємо конкурувати, пропонуючи недорогий товар, але з вигодою для себе. Це, звісно, сильний удар по всіх країнах Східної Європи. Я зараз не вів лише приклад сільського господарства, але в цій частині Європа, саме ці країни, розуміють, що ми для них дуже серйозні конкуренти. І наш вступ до Європейського Союзу, от Польща показує саме це, буде дуже непростим, буде він вкрай складний. І він буде обумовлений, ця складність обумовлена буде не тим, чи ми швидко чи повільно ухвалюємо зміни до чинного законодавства. Ні, зовсім навпаки. Тим, що ми ресурсно дуже потужні, ми створюємо великі незручності саме для суб'єктів господарювання у Європі. І вся Європа буде дуже невдоволена тим, що ми долучаємося. Хоча, поряд із тим, зважу, що основний принцип створення Європейського Союзу – це була рівність конкуренції, прозорість конкуренції. Натомість, бачите, трішки сталися в них перекоси. Далі, пане Валерію, хочу поговорити про ще одного нашого союзника заокеанського і процеси, які відбуваються там. Передвиборний рік набирає обертів. І новина, яка буквально напередодні з'явилася, це те, що один із кандидатів, один із тепер вже колишніх конкурентів Дональда Трампа за те, щоб бути представником республіканської партії на виборах, зійшов з дистанції, тож залишається фактично двоє – Трамп і Нікі Гейлі. Шанси Трампа у зв'язку з цим зросли? Це перше питання. І друге. Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, з такою напротивагу тривозі, яка наростає у зв'язку з можливим другим пришестям Трампа, каже, що все може бути якраз і навпаки. І Дональд Трамп в разі свого обрання і нової ще однієї каденції не кине Україну, а може навіть і вдвічі збільшити свою підтримку. Дональд Трамп, він, звісно, не прогнозована персона, ми це бачили, чи настільки? Ну, я, дозвольте, розпочну з кінця, все-таки з Бориса Джонсона. Якщо він говорить про Дональда Трампа, то треба згадати таку фразу. Друг твого друга – теж твій друг. Значить, я тоді можу стверджувати, що Орбан є другом Бориса Джонсона. Але Орбан щось виступає категорично проти допомоги Україні, так само, як і Дональд Трамп. Ну окей, зробимо, знаєте, поправку на вітер, і, можливо, Борис Джонсон вважає, що після свого другого пришестя Дональд Трамп змінить політику. Чим він мотивується, мені складно сказати про його неординарність Трампа. Міфи ходять, казки пишуть, оповідання розповідають, і їх більш ніж достатньо. А що стосується Орбана, ну ми бачимо, наскільки непросто з ним зараз справлятися. Навіть через його позицію Європейський Союз пішов на створення додаткового фонду. Фонду військового, який має на меті створити додаткові можливості для фінансування саме України. І все через позицію Орбана. Ну, перепрошую, але тоді тут, ви знаєте, мені Борис Джонсон, на жаль, не здається і не скидається дуже далекоглядно. Ну, втім, полишимо його, це його справа. Так воно є. Я відзначу для себе, що, до прикладу, ті підписники, яким я повідомляв цю інформацію в себе, ну, вони були вкрай здивовані. І мені ледь не крутили біля скроні і говорили: Клочок, що ти видумаєш, де ти цю маячню взяв? Звісно, відправляючи їх на авторську колонку Джонсона, ну, вже тоді розбиваються будь-які міфи. Я до того, що українці не могли повірити в це. Звісно, не всі. Бо є прихильники у нас і Дональда Трампа, і республіканців, які, наприклад, виступає з різкою критикою саме і Джозефа Байдена через те, що він не квапиться з допомогою України. Але він став заручником політичних домовленостей з республіканцями. І, звісно, в цій частині зараз ми доволі пильно, дуже пильно, скажу так, спостерігаємо за перебігом виборчої кампанії в США. І ми багато хто стали фахівцями в тому, як відбуваються процеси, праймеріс, що таке кокуси, і взагалі в якому штаті, Айова чи Нью-Гемпшир, відбулися перші там кокуси і так далі. Ну, я вам скажу по правді, дійсно, навіть коли я там
там заговориста мене поправляє, ти неправильно сказав, окей. І направду так і є. Ну, перший кокус відбувся в штаті Айова, там Дональд Трамп отримав дуже велику перемогу, а Рус Десантіс, про якого ви згадали, був на другому місці. В той же час Гелі була на третьому, але от історія в Нью-Гемпширі, вона дещо інша. І те, що Десантіс знявся з перегонів, можна розцінювати як підтримку Трампа, тим паче я там все знімаюся на користь Трампа. Частина прихильників його дійсно буде голосувати за Трампа, але історія, яку зараз починає продукувати Гелі, вона дуже цікава. Справа в тому, що їй вдалося зібрати чимало коштів на свою виборчу кампанію, вона виступила дуже з резонансною заявою, що, мовляв, вона залишилася один на один, як жінка проти чоловіка. Залишився один чоловік і одна жінка. І вона говорить, наразі я залишу вас з цим. Нехай переможе найкраща жінка. Гасло дуже привабливе, як на мене. Я думаю, воно їй серйозно допоможе. І саме результати у Нью-Гемпширі, завтра, до речі, там буде праймеріс. Ну, як пишуть, там кокус взагалі-то буде. Але це вже такі деталі полишимо. То за цими підсумками її фінансисти будуть визначатися в подальшій підтримці. Але вже навіть на сьогодні вона має достатньо ресурсів, щоб закуповувати більше реклам для того, щоб активно брати участь у всіх праймерах і в інших штатах, і вона обіцяє, що вона до початку березня точно буде не сходити з дистанції і намагатиметься боротися саме за те, щоб перемогти. Ну і ще до того скажу, що вона виступила з доволі цікавою тезою про такий новий консервативний шлях для Сполучених Штатів Америки і засуджує як Джозефа Байдена, так і Дональда Трампа. Чи це їй допоможе, знову ж таки, питання риторичне, бо, ймовірніше за все, її радники радять їй, яку риторику обирати. Не вважаю американців профанами у виборчих кампаніях, вони доволі гарно їх організовують, потужно. Ну, навіть свого часу, це ще за часів помаранчевої революції, мав можливість спілкуватися з американцями, які розповідали, як треба проводити виборчі кампанії, а це, рахуйте, було 20 років тому. Тому, дійсно, швидше за все, Нікі Гейлі має потужних радників. І тим паче, якщо брати вже її шанси у Нью-Гемпширі, то вони не набагато менші, ніж у Дональда Трампа. Вона там має майже 40% проти 50% трампівських. Тому ця ще вся баталія попереду. Будемо спостерігати. Ну і, власне, от, пане Валерію, якщо вже говорити про те, що Нікі Гелі, ну, за порадами своїх радників обрала таку стратегію, як критикувати і Дональда Трампа, і Джозефа Байдена, сегмент проти всіх, як то кажуть, ніхто не скасовував, і він присутній, напевно, на кожних виборах і в кожному електоральному полі. Ну і далі ще хочу вас розпитати про країну, де про політичну конкуренцію взагалі не йдеться, там вже, здається, забули, що це таке, але хто знає, може, її потрошку пригадують. На Росії там з'являється якась примарна така альтернатива Путіну. Людина на прізвище Надєждін збирає Борис підписи Борисович для того, щоб бути зареєстрованим в якості кандидата. І навіть от бачила на деяких ресурсах, що певний навіть ажіотаж присутній. Тобто люди реально стоять у чергах, люди, росіяни, для того, щоб цей свій підпис поставити і таким чином цю людину підтримати. Це чергова імітація плюралізму або за цим щось більше? Ну, сказати достеменно доволі складно, але я просто раджу всім зараз послідкувати за виборами на Росії, хоча це не просто з точки зору психологічної. Втім, все ж таки історія з появою цього кандидата, якого називають прокремлівським, Бориса Борисовича Надєждіна, дуже цікава. Він з'явився ще в вересні минулого року, і, в принципі, ніхто там особливо на нього не звертав уваги, але в останні дні, коли, направду, вишикувалися черги на його виборчі, до його виборчих штабів для збирання підписів, ну, це кілометрові черги. Це, направду, так і є. І, ви знаєте, цікаво те, що він почав збір підписів з Грузії, закордонної такої дільниці своєї. Зараз у нього в 25 містах закордонних є представництва штабу, які збирають підписи тих росіян, які виїхали за кордон. Це дійсно можна робити. Ну і плюс у нього понад 50 штабів працює по всій Росії. І от саме оці кілометрові черги стали приводом до того, що хороші русські є, такі як Невзоров, Накі, Кац, та ж сама Латиніна, Ходорковський, Навальний, Соболєва. Ну, можна перелічувати ще, вони дуже, ну, так я скажу, нервово реагують на те, що цей Надєждін отримує таку шалену підтримку на тлі антивоєнної риторики. Тому що основна його теза – це припинення так званої СВО.
Він не називає війною для того, щоб не потрапити в опалу, але, ну, направду, це дуже потужно працює. І свого часу навіть такий ресурс, як «Хроніки» на Росії є, він опозиційний, не дуже відомий, проводив соціологічне опитування. Ну, щодо соціологічного опитування, скажу, що загалом на Росії там проводить дві соціологічні групи, це в цілому. Це Союзний центр розслідування общественного мнения, який повністю на 100% є акціонерним товариством Кремля, і Левада. Левада свого часу позиціонувалася також як соціологічний незалежний центр, але якщо звільняти дані Левади і в цілому, то вони однакові, тому їх треба відкидати. А що стосується хроніки, то вони в жовтні минулого року проводили опитування, згідно якого підтримка ядро, тобто те ядро, яке зараз готове воювати далі в Україні проти хахлов, як вони полюбляють говорити, суттєво знизили за 23-й рік на 10% до 12%. І якщо запитувати, вони проводили опитування серед росіян, чого ви очікуєте від війни, то покращення ситуації від війни очікують на Росії лише 5%. Пояснюю чому. Тому що лише 5% зі 140 мільйонів дотичні до військового бюджету. Всі решта не так. А загалом то політична еліта дійсно стомилася з затвердженням цього ж Надєждіна, який буквально вчора давав велике таке інтерв'ю для Латини, і, до речі, його почали там дуже активно цитувати всі ті ж хороші руски, со скоміною на зубах, перепрошую, ну це дійсно виглядає дуже, дуже цікаво. Особливо мені сподобалося в цьому плані, з якою там огидністю ці речі коментував НАКІ і Невзоров, але все ж таки закликали і діти за нього ставити підписи, підтримати, тому що це яка-не-яка, але є альтернатива. Ну і от сьогодні буквально вже стало відомо про те, який план альтернативний пропонують Україні для припинення війни саме з Русього Надєждіна, який є креатурою Кирієнка. Кирієнко – це заступник глави адміністрації президента Путіна. Надєждін з ним знайомий дуже давно. Свого часу Надєждіна з Кирієнком знаковив ще покійний Борис Німцов. І сам Надєждін запевняє, що він має дуже колосальну підтримку серед російських чиновників, яких називати не може, навіть серед спецслужб. Тому дуже схоже на те, що він направду може бути зареєстрований як кандидат. Він поки що в статусі кандидат в кандидати. Там є така процедура. До 31 січня йому треба здати всі підписні листи, зібрати 100 тисяч підписів. На даний момент їх майже зібрано, майже 90 тисяч. Тобто там проблем з цим не буде. Затримання таких не проводиться загалом по Росії. Штаби працюють спокійно. Було сьогодні там одне затримання нібито в Москві, там в якомусь торговому центрі, але я не думаю, там щось серйозне. Ніяких там облав на нього немає, і він почувається дуже впевнено. Тому я не виключаю того, що от саме Надєждін є заміною Путіна для того, щоб почати переговорний процес з Україною. Власне, чому і з'явився сьогодні указ президента про історичні території, на яких проживають історичні українці. Як така, як нібито буферна зона, тому що це дуже, ну, лягає в риторику саме цього Надєждіна, про те, що він, ну, буде відразу після своєї перемоги буде говорити про припинення війни і про переговори. На що він має відвести весь свій перший президентський термін, який хоче скоротити з 6 до 4 років. Ну, там дуже багато цікавих тез звучить, які дуже, ну, знаєте, вдало лягають в концепцію майбутньої політики Кремля на тлі неможливості продовжувати успішно свою так звану спецоперацію в Україні, тому що вони ресурсно видихлися. А які ще там пункти такі, ну, ключові в його програмі, принаймні те, що він озвучує, умовно кажучи, яку альтернативу готує там російський істеблішмент, якщо не Путін? Ви знаєте, там все лягає в ту канву, до прикладу, мої прогнози ще піврічної давнини. Звісно, вони базувалися на тій інформації, яка в відкритому доступі є. Мені, до прикладу, приємно там знаходити того, що вона підтвердиться. Ну, по-перше, повернення всіх політув'язнених і іммігрантів, дисидентів, хороших русських до Росії. Через скасування закону про іноагентів. Він намагається. Це, до речі, той самий скандальний законопроект, який хотіли голосувати ще і в Грузії свого часу. Це він говорить в першу чергу звільнення всіх політзаключених. У нього фішка номер один. Uh-huh. Він особисто знайомий з Ходорковським, і Ходорковський один із перших, хто виступив на його підтримку. Друге, до прикладу, що стосується Криму. Це дуже цікава його теза була. Він ще в попередні часи, навіть в інтерв'ю на «Ехо Москви», відомому цьому кучерявому, да, журналісту Венедіктову, розповідав про те, що, ну, Крим же наш, ми ж не проти, Крим наш, Крим тільки наш. Ну, і буквально вчора Латинін сказав, Крим кримський. Точно так, як свого часу сказав наш відомий боксер Усик. Ні, то було Божий. Там було Божий.
Ні, там було, Крим, кримський також. Але принаймні, так, да, вже не їх. Так, да, да, вже не їх. І це мене також вразило, я вам скажу відверто, тобто риторика зміниться. Він говорить про те, що треба спросити кримчан, чий Крим. Тобто він допускає проведення референдуму. Окрім того, він зараз дуже губиться у питанні тому, де пройде лінія розмежування після можливого припинення вогню. Бо от Латиніна дуже йому наполягала, що це ж лінія фронту. Він каже, ні, я не впевнений в цьому, це треба вести переговори, звісно, з Україною, але й за участі Заходу, тому що Захід дуже потужно підтримує Україну. І так само він говорить про необхідність проведення референдумів. Звісно, про форму їх проведення говорити поки що не доводиться, на тих територіях, які не підконтрольні сьогодні Україні. І він також багато говорить про зміну Конституції. Ну, мене також потішило його твердження про те, говорить, ви запитаєте в російських чиновників, де ж проходять ці території Херсонської та Запорізької областей, які нас нібито, говорить, віднесли до території Росії за Конституцією. Але, каже, я буду керуватися статтею 9 Конституції, главою 9, в якій прописана необхідність або можливість зміни Конституції. І каже, що багато з тих речей, які були ухвалені, треба було скасувати. Він постійно говорить про те, що так звана СВО – це величезна помилка Путіна, він активно її критикує, і ніхто не чіпає, друзі. Показовий факт. Його ніхто не чіпає. Йому це ставлять вину, але він говорить, що в мене покровителі такі. Він так, я нагадаю, свого часу працював в адміністрації президента ще тоді, коли очолював адміністрацію Кирієнка. Я вже повторюся, але нагадаю, ще. І дійсно він говорить про те, що підтримує дуже багато російських олігархів і тих, що страждають. І найголовніше, про що він говорить, на чому він акцентує, відновлення зв'язків з Заходом, відновлення нормальних відносин із Заходом. Він прагне скасування санкцій. Він прагне, він говорить, це за рядками читається, еліта російська давно вже прагне того, щоб санкції скасували. Їм дуже кортить, аби їхні діти спокійно їздили до Європи, для того, щоб відновлювалися зв'язки, для того, щоб все працювало. Тому що більшість із них, це і утвердження, дуже б хотілося повернутися у 21-й рік. Чому 21-й, я вам зараз не готовий сказати. Ну, власне, вся риторика, яка менш опорота, ніж те, що зараз транслюється на всіх федеральних каналах із усіх, так би мовити, від всіх спікерів основних, так от все, що менш, точніше, хоча б трішечки адекватніше, ну, до нього так чи інакше треба ставитись уважно і дивитися, як події розвиватимуться. Дякую вам, пане Валерію, за те, що додали для роздумів нам інформацію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» був з нами в марафоні «Незламна країна».